Від самого початку російської агресії, вторгнення їхнього, було організовано всі необхідні покладені на нас поліцейські функції. Це і добове чергування у відділі у секторі поліцейської діяльності, і обслуговування викликів, і піше патрулювання населеного пункту. Всі наші заходи погоджувалися з керівництвом районного відділу поліції, керівництвом ГУНП в Чернігівській області. Постійно були з їхньою підтримкою на зв'язку з ними. Збільшили кількість нарядів, всі безпосередньо поліцейські виконували функції не свої безпосередньо, як слідчі чи працівник карного розшуку, а більше як патрульні. Це була така необхідність, набагато більша необхідність обслуговування викликів, спілкування з громадянами. Дуже було багато звернень громадян. Всі приходили, телефонували, всі цікавилися обстановкою загальною в області, в Україні, районі. Оскільки, крім нас, більше, враховуючи відсутність тут військових, звернутися було ні до кого. Організовували ми патрулювання з громадськістю за підтримкою наших сосничан, наших жителів, які виявили бажання допомогти нам, вночі патрулювали. Постійно дуже багато було людей, близько 60 чоловік наших місцевих жителів, це чоловіки, в більшості чоловіки, організовано через нашу чергову частину з нами, патрулювали вулиці, патрулювали від мародерства в першу чергу, для того, щоб контингент осіб схильних до зловживання алкогольними напоями не допустити в наші магазини, наші приміщення, наш суд, прокуратуру, інші установи, організації. Охороняли критичні об'єкти інфраструктури нашого населеного пункту, які мають для нас велике значення. Багато роботи робили. Деякі дільничні допомагали по населеним пунктам, вплоть до того, що розвозили хліб разом із старостами населених пунктів, розвозили певну частину гуманітарної допомоги. Був випадок, 28 числа колона ворожої техніки проходила в напрямку Мені, туди на переправу до Десни. І під час проходження колони декілька одиниць бронюваної техніки здійснювала хаотичний обстріл. Хаотичний обстріл прилеглої території, я думаю, це робилось для того, щоб ми не рахували, не передавали інформацію про і переміщення, і їх кількість. І одна з таких шалених куль потрапила в жінку. Жінка в цей час стояла тут недалеко в магазині. В магазині був хлібний день, не всі магазини працювали. Не всюди можна було придбати хліб і не кожного дня. В цей час на місці події були два наших поліцейських, це слідчий Жабко Ігор Петрович і експерт-криміналіст Ілленко Сергій Васильович. Ну, вони, маючи досвід роботи у поліції чимали, маючи навики надання першої медичної допомоги, дали команду іншим людям, які перебували у черзі, викликати швидку, а саме безпосередньо розпочали непрямий масаж серця і штучне дихання. І тримали її, підтримували життєдіяльність до прибуття карети швидкої допомоги, де передали фахівцям. «28 лютого 2022 року у ранковий час здійснювалось патрулювання в СМТ «Сосниця». Коли діями наряду було переміщено в район перехрестя вулиці Виноградського та Освіти в СМТ «Сосниця», біля одного з магазинів, який можете зараз спостерігати, був помічений натовп. Це були люди, які відвідували вказаний магазин. Підійшовши ближче до натовпу, було виявлено, що на тротуарі перебуває в непритомному стані жінка. Було встановлено також на даний момент, що у жінки відсутнє дихання та відсутній пульс. На той момент, коли ми підійшли до жінки, Ігор Петрович перевірив пульс, і ми якось спонтанно це стали. Я надавав штучне дихання, він робив непрямий масаж серця. Ну, тобто на той момент якогось розподілу, хтось комусь щось говорив, такого не було. Тобто ми все зробили на автоматизмі, тому що ми постійно проходимо ці курси. Було надано розпорядження цивільним особам викликати екстрену невідкладну медичну допомогу. Було переважно там жінки і декілька дітей, але ми в період того часу, коли проводили ці заходи, ми намагалися людей відтіснити, тому що
на той момент вони заважали. Через деякий час було помічено, що жінка здійснила перший вдох. Однак реанімуючі заходи були продовжені до моменту прибуття карети швидкої медичної допомоги. Ми показали, що жінка вже почала дихати. Допомогли положити її на ноші, на що медик сказав, що ви все зробили правильно, що дождалися і не закінчували заходи, щоб її реанімувати, ну, щоб вона почала дихати. Це відбувалось тут, біля цього магазину. Як потім нам розказали очевидці, жінка приїхала до магазину, на цій стоянці поставила велосипед і почала відходити і почала тупцювати чомусь назад і упала. Люди, які тут знаходилися, які були в магазині, вони побігали, думали, що людині ну, стало погано, і ми підійшли і вже тоді побачили, що її немає пульса і почали заходи реанімації.